Згідно перспективного плану, до Роздольницької об'єднаної територіальної громади мали приєднатися і село Семенівка, і Костогризівка, і Новокам'янка. Але в стосунки між громадами сіл втрутилась місцева влада в обличчі голови районної райдержадміністрації та голови районної ради. Так, 1 березня вони самостійно провели зібрання у селі Семенівка, критикуючи стан справ у Роздольницькій об'єднаній територіальній громаді. Згідно перспективного плану, село Семенівка має увійти в нашу територіальну громаду. Громада повинна бути великою, і тому вона буде спроможна. Сама суть децентралізації в великих територіальних громадах. Тому вважаю, що ці коментарі, що всі установи закриються у селі Семенівка, вони зайві. Це неправда. 26 березня 2019 року у будинку культури села Семенівка відбулись такі спільні збори, але основними знов були голова райдержадміністрації та голова райради, які не дали можливості Вегансу Міснікяну, голові Роздольницької ОТГ, повністю представити перспективи своєї громади та відреагувати на критику. Для семенівців тема ОТГ стала резонансною. Особливо, коли розпускаються плітки, що школа, садок та ФАП перестануть існувати. Тому семенівці цього дня активно долучились і до обговорення, і до опитування. Ідея районної ради – утворити маленьку об'єднану територіальну громаду з двох сільських рад – Семенівки та Костогризівки. По-перше, районна рада продовжує мати якісь функціональні обов'язки. По-друге, на наш погляд, у них немає зацікавленості у існуванні успішної Роздольницької громади. У зборах взяли участь і представники регіонального відділення Асоціації міст України. Кошти, які приходять, підкреслюю, вони з державного бюджету. І жодних інсинуацій стосовно закриття будь-якої школи, якщо зараз про це не прийме таке рішення районна рада, в принципі, бути не може. Кожна ново створена громада отримує щороку інфраструктурну субвенцію. Вона розраховується на кількість жителів і площу села і не може бути використана десь. Друзі, боятися об'єднання жодних причин немає. Звернувся до жителів Семенівки і голова Роздольницької ОТГ. Ми сьогодні підготували відповідний меморандум про добровільне приєднання територіальних громад. Тут чітко прописано, що ми повинні будемо зробити. Ми підпишемо цей меморандум із керівництвом вашої сільської ради, із депутатом, де ми прописуємо, що село Семенівка не витратить, тобто будуть фінансуватися всі заклади, які існують сьогодні на території сільської ради. Голова райдержадміністрації Валерій Салтико свою позицію представив так. Чи потрібна бути громада велика по мешканцям? Я вважаю, ні. Дивною є позиція для посадової особи. Голова Каховської районної ради Тетяна Тертична навіть в словах і діях не приховувала свого ставлення до жителів Роздольницької об'єднаної територіальної громади, забуваючи про демократичні принципи нашої держави. На мій взгляд, от Костогризівка – це чисто суб'єктивне моє мнення, як чоловіка. Я житель Каховки, я не впливаю на ваші там це. Я ж прекрасно розумію, якщо ви присоединитесь до Роздольного, я вам сразу говорю, Костогризівка, де вона там ділася, вона ж об'єднається з Новокам'янкою, вона ж не піде в Роздольне. Вони приєднаються до Костогризівки зі своїм бюджетом, до Новокам'янки, не коментуйте, відповідайте так, ви зараз вийдете. Ви заінтересовані в Роздольницькій громаді? Спочатку маніпуляція в цифрах, а потім щодо наступного, що в Семенівці не буде депутатів тривалий термін. В складі депутатського корпусу в разі об'єднання аж до наступних виборів вас не буде. До об'єднання не передбачає перегляд депутатського корпусу. Село Семенівка буде мати 4 депутати після об'єднання, тому що тут пройдуть додаткові вибори. Ви будете мати депутатів, ви будете обирати цих депутатів, ви будете мати старосту і будете мати члени виконавчого комітету. Чиновники відверто чинять опір децентралізації. Сьогодні ми бачимо, що представник президента Валерій Миколаївич Салтиков, голова Каховської районної державної адміністрації, робить все, щоб зруйнувати нашу територіальну громаду, не підтримує нашу територіальну громаду. І я хочу сьогодні і закликаю всіх, щоб вони підтримали нас, нашу територіальну громаду, людей, які підтримують нашу політику, тому що ми працюємо зараз для людей, для молоді. І наша територіальна громада, вона сьогодні є найперспективніша у області.
Позиція експертів з децентралізації така. Чого виступала сьогодні районна рада так агресивно, да? Дуже агресивно? Та тому, що вони прекрасно розуміють, що це останні дні, коли вони знаходяться при владі, в принципі, нічого не роблять, вони за рік проводять максимум 2-3-4 сесії, і на цьому ставиться точка. Тому я їх поняття зрозуміти можу. Але треба зрозуміти і кінцем кінцем, і сільську раду. Найкращий вихід, найкраща перспектива – це ось об'єднана територіальна громада, Разонська територіальна громада. Тут навіть розговорів ніяких немає. Звісно, жителі села Семенівка, що на Каховщині, самі вирішуватимуть свою долю, але б хотіли, щоб це рішення було і прозорим, і самостійним. Я зараз дольна, я більше просто нічого не скажу. Я тільки зараз дольна. Душа в мене лежить туди. Ми підтримуємо молодь, хоче до роздольна. Ми зараз дольна, моя вся сім'я, чоловік, мій, дитина моя. Ми всі зараз дольна, хай молодь працює. Вся моя сім'я хоче в роздольна.